кожного дня з екранів телевізорів нас намагаються переконати, що сьогодні в моді Тесли, Шмесли та інші праски на колесах. Вибачте, але я сьогодні не буду в моді, тому що в мене сьогодні на тесті один з найбільших та найпотужніших позашляховиків на нашому ринку. Це Lexus LX570. Кажуть, що покупка такої машини зовсім позбавлена раціонального вибору. Так от ми сьогодні будемо його шукати. Спершу давайте розберемося, що це за модель – оновлення чи комплектація? Все просто. Lexus вирішив трохи переробити свій лакшері-флагман. Але назвав це не рестайлінгом, а новою комплектацією – спорт. Найголовніша візуальна зміна – це решітка радіатора. Вона стала більш агресивною, стрімкою. Таке враження, що автомобіль буквально розсікає повітря. З'явилися нові аеродинамічні бампери, як спереду, так і ззаду. Все це зробило LX570 агресивнішим. Не обійшлося і без технічних відмінностей. Інженери Lexus разом з компанією Yamaha постаралися повністю нівелювати залишки розкачування і крени тяжкого кузова. Результат перевершив всі очікування. Пневматики в такому класичному вигляді тут немає. Як ти сказав, електрогідравлічна підвеска. Тепер хочу сказати вона піднімається все як завжди, тільки дешево. Два слова від того, як вона працює. Здесь стоїть, от прямо от в цій області, знаходиться електрогідранасос, да, который вращается, простой лопастной моторчик. И вот теперь в зависимости от колебания кузова, а колебание кузова также отслеживается некоторыми датчиками, которые стоят, да, которые видят колебания кузова, у нас идет наполнение этих подушек жидкостью. Таким образом создается тот самый комфорт, как я уже сказал, за умеренные деньги во время езды на этом автомобиле. Я скажу такое впечатление, что она не просто едет, она плывет по воде, потому что ну, все съедается. Фантастично. І скажи, що, будь ласка, скільки взагалі ресурс такої масивної, залізної, ну просто шаленої підвіски? Та ні, ну це колосально. Якщо на двигатель 5,7 дається 600 тисяч, ну просто японці самі кладуть 600 тисяч, і слідуючий це йде їхня голова. То я так думаю, ну здесь це 200, ну 200 до заміни першого елемента, це 100%. Повністю всі елементи розборні. Всі елементи йдуть здесь в оригіналі. Ну, єдине, тільки шарова опора знайде в зборі з рычагом. Блок на самом деле на этот автомобиль, на этот рычаг оригинальный стоит 700 гривен, но это реально для него не цена вообще. 700 гривен? 700 гривен. А амортизатор сюда, здесь хочу как бы напомнить, да, что здесь простые стоит простая, ну, система амортизаторов, это простые гидравлические амортизаторы. Один амортизатор передний сюда стоит 4500 гривен, также оригинальный, которых во просто в наличии на официальных дилерах. Тарас. Знаєш якісь слабкі місця підвіски? От скажи, то скажуть, що ми тут нічого не знаємо, чи хочемо сховати. Ну, якщо вони є. Чесно, знаю. 50 тисяч кілометрів пробігу, втулки стабілізатора. Втулка стоїть 60 гривень. Все. Дизайн – штука суб'єктивна. За японськими мірками це взагалі витвір мистецтв. Його пропорції зважені і виверені з будь-якого боку. І під будь-яким кутом LX570 виглядає бездоганно. А як вам його дизайн? Напишіть нам в коментарях. Інтер'єру цього автомобіля можна присвятити окрему програму. Якщо порівнювати його з Toyota Land Cruiser 200, наприклад, в Lexus є мультимедіа для задніх пасажирів, музика Марк Левінсон, покращена шумка, інше кермо та сидіння. В машині дуже багато різних систем. Місце водія більш схоже на кабіну бізнес-джета, аніж на автомобіль. Просторий салон, дорога шкіра, якісна обробка, приємний пластик і розтип кнопок на передній панелі. Все це дійсно більше нагадує літак. Критики неодноразово вже казали, що панелі тут перевантажені різноманітними кнопками. В якоїсь мірі вони праві. Подивіться на цю панель. Дійсно,
Кнопок тут дуже багато, причому вони абсолютно різні. Квадратні, прямокутні, крутилки, тумблери, ручки, все що завгодно. Такої розсипи різноманітних кнопок, крутилок я не бачив в жодному автомобілі, ну хіба що в літаку. Чи погано це? Ну, тут вирішувати дійсно вам, кожному з вас. Я, наприклад, мушу сказати, що мені така філософія до вподоби. Я дуже не полюбляю шукати, наприклад, яке-небудь меню. Ну, для прикладу, підігрів керма де-небудь там в менюшках цього величезного 12-дюймового екрану. Це мені незручно. Я хочу натиснути просто на кнопку на якій-небудь панелі і увімкнути потрібну мені функцію. До речі, через там тиждень-два, я впевнений, що ви будете все це робити інтуїтивно. Хоча перевантаження кнопками дійсно є. Те, що тут дуже зручно на місці водія і поруч зі мною, на місці пасажира, ви це вже зрозуміли. А що там ззаду? Такі автомобілі, як правило, купують ще й ті люди, які їздять з водієм. От зараз ми перевіримо цю штуку. От той випадок, коли мені, я кажу, не влом сісти на задній ряд сидінь, тому що це бізнес-варіант, і тут повинно бути зручно, аналогічно, як спереду, так і ззаду. Ну дивіться, спершу, що хочу сказати, величезний простір. Ну, будь-якої комплекції ви людина зможете сюди запихнутися, лягти, заскочити, але принаймні, ну, так стати на підножку, взяти за ручку потрібно, тому що дуже високо. Ну бачите, я зараз на другому поверсі практично знаходжуся. Так, ви знаєте, коли я сідав в цей автомобіль, то вже підготувався зараз вам сказати, що тут можна лягти, тут можна поскакати, попригати і заснути навіть під час ефіру, тому що тут мега зручно. Хоча я б так би не сказав зараз. От дивіться, мої коліна, вони впираються чомусь в сидіння. Я зараз сиджу за собою. Моє взуття я не можу засунути, запихнути під сидіння. Можливо, я можу підняти його якимось чином, але мені так зручно саме в такій позиції сидіти за кермом. І ви уявляєте, якщо мене туди запихувати, ці старосині туфлі за ці 2000 баксів, що з ними буде? Ну, два-три рази приїдете і все, потрібно за новим жити. Розповідаю нам все, як є. Щоб від'їхати на задньому кріслі, а тут взагалі є така кнопка? Як вона, як можна покласти це сидіння? Тут? Ага. Ось так. Так. Ага. Бачите, я забираю свої слова трошки назад, тому що сидіння може від'їжджати. Але не скажу, що місця тут, ну, мега багато, але його достатньо. Тут є виходи на навушники. Навушники теж йдуть в базі з цим автомобілем. Вони в багажнику там валяються, зараз я їм покажу. Тут є гучність на кожну з людей. Також HDMI виход, ви можете сюди підключати будь-які там з пристроїв. І найголовніше – це система управління. Так, на задньому сидінні ви можете контролювати повністю ваш клімат тут. Ви можете налаштовувати, як вам потрібно. Ну, мега крута шкіра. От що б я хотів, як VIP-пасажир сьогодні на задньому сидінні? Напевно, панораму. Все ж таки це Lexus. Я розумію, що в Toyota Land Cruiser 200 вона тут не передбачена. Але в Lexus я б хотів би ось таку скляний дах. Це було б приємно. Також я б хотів би електрошторки. В деяких моделях Lexus вони були в наших програмах, наприклад, LS500H. Давайте подивимося в багажник. Преміально, повільно, красиво відчиняється, ніяких претензій не. Угу, бачите, не відчиняється. Автомобіль, до речі, дуже високий, як ви бачите, я за ним можу сховатися, але голову розбити легко. Оп, і все. Ще ось така ляда є, вона відчиняється ось таким чином. Якщо ви відкрили її, то добратися, наприклад, до тих навушників, які там лежать, я не знаю як, це факт. Ось так можна, бачите, оп. Я зрозумів, навіщо ця штука, щоб показати вам навушники Lexus. Третього ряду сидінь в цій версії немає, але він, в принципі, передбачений. Є, до речі, розетка на 220 вольт, є сабвуфер, ну, в принципі, все. Ага, тут різні ключі і так далі. Але якщо ось так зробити руками, ви підводите її, бачите, далі вона автоматично вже починає сама зачинятися. Ну і знову ж таки, дивіться, вона закрита. Я не можу туди достати. В таких автомобілях в комплектації повинні бути граблі.
Ну, маленькі такі, грабельнятка, знаєте, щоб вони тут лежали, відкрили багажник, взяли ці граблі, дістали пляшку. І іншим чином, я не знаю, як бути. Напевно... Напевно, потрібно робити ось так. Це найголовніше автомобільне шоу нашої країни, перша передача. І сьогодні у нас найбільший, один з найбільших автомобілів на ринку, який продається в нашій країні. LX570. А ми знову з'являємося на СТО «Нанопротек», щоб протестувати, точніше, ну, ми вже протестували, подивитися, скоріше, на задню підвіску і послухати від тебе, що тут з повним приводом. Ну, як устроєна здесь трансмісія, собственно? Значить, по продольній коробці передач, яка у нас йде вдоль, да, у нас розположен точно так же вдоль її осі розположен вот этот вот кардан, который переходит на задний диференциал, на задний раздаточный мост. И как происходит включение? Это у нас стоит планетарная передача, цепной привод. Вы видите, да, что нету никаких фрикционов, идет просто включение за счет цепи. Поэтому это долговечность, это как бы надежность и это эксплуатация в различных режимах, в различной почве. Сзади здесь находится неразрезный мист, сзади находятся вот эти вот реактивные тяги, которые просто, ну, это чисто из-за массы автомобиля, они удерживают, да, то есть перемещение колес, ну, вперед-назад. Здесь стоят, ну, классические пружины, они разнесенные вместе с амортизаторами. Ну, амортизаторы здесь также недорогие, стоимость такого амортизатора составляет 4000 гривен оригинального. Ну, пружины, я не думаю, что что-то произойдет с таким витком, который толщиной, ну, практически в человеческую кисть. Не забывайте менять масло в заднем мосту, в раздаточной трансмиссии, в коробке передач, а также предусматривается замена масла в гидравлической системе управления кузовом. Чи можна перегріти, наприклад, такий повний привід? Ні, чи, ну, сказав, якщо буксувати що... дуже довго, чи можна його вгробити? Тобто, от этот вот узел можна нагрузить, перегрузить, там, я не знаю, перегрузить. Можна веселитися. Можна веселитися. Да, ну он є самый надёжный, что можна було механічно придумати. Поэтому, ну, конечно, можно сделать все, но это самый надежный, что можно было создать. Спасибо. А ми, друзі, зараз їдемо перевіряти цю саму цепь і надійність повного приводу. Будемо намагатися його перегріти. Поки що холодний. Зараз розпочинається те, що я найбільше люблю, друзі, це офроуд. Ми виїхали на доволі таку небезпечну трасу. Тут величезна гірка, і ми зараз спробуємо на цій машині залетіти на піщану гірку, бо це нетривіальна задача, буде складно. У мене тут, як ви знаєте, вже нема пневматичної підвіски, але все ж таки ця машина піднімається. Причому ви бачите, як вона це робить, дуже так агресивно і дуже швидко. Швидше, аніж справжня класична пневматика. 4L ми вмикнули. І зараз можемо навіть включити систему Crawl Control, яка дозволяє акуратно їхати по будь-якій поверхні, розподіляючи крутний момент та гальмний момент на кожне колесо, залежно від його швидкості, щоб нічого не блокувалось і не буксувало на нашому бездоріжжі. Швидкість ми ось можемо регулювати ось цією крутилкою, що, в принципі, доволі, я вважаю, зручно. Я не буду брати величезну швидкість спеціально, щоб побачити, наскільки складно. Ага, все. Рихлий пісок. Тяжкий автомобіль. Я мінімальну швидкість взяв. Вмикаємо грязь і пісок. У нас 4L, максимально піднята підвіска. Ну, в принципі, все, що міг, ось старт з другої передачі, все, що міг, я увімкнув. Сподіваюсь, що цього вистачить. Давайте. Ух! Давай! Давай, друг!
не втрачаємо надію, що зможемо здолати цю гірку. Але, чесно кажучи, я вже розумію, що ми тут накопали величезний вже кар'єр цими величезними колесами. І з кожним разом нашому Лексусу буде все складніше і складніше забиратися на цю гірку. І зараз ця задача вже практично нереальною. Ви, можливо, запитаєте, а навіщо взагалі ставити такі експерименти на подібному автомобілі? Явно він не зроблений для того, щоб долати ось такі дороги. Дійсно, ви праві, я повністю з вами згоден, але ви повинні знати, на що, в принципі, здатний той чи інший автомобіль, і будь-які випадки бувають. Якщо, наприклад, ось сталося так, що вам потрібно їхати вгору, то, подивившись нашу програму, ви, принаймні, можете знати, на що здатен цей автомобіль. Опа! Ух! Красиво! Непогано! Так, зробимо діагональне зараз вивішування. Бачите, хід колес просто величезний. Давай. Опа, молодець. Дивіться, ззаду блокування почало працювати. Оп, і все. Проблема вирішена. На цьому ми завершимо знущання над цим автомобілем в пісках. І мені лише залишилося підвести підсумок. Цей автомобіль, ви самі бачили, він не для таких задач. Він занадто красивий, занадто серйозний, занадто дорогий. Хіба можна ризикувати такими недешевими футуристичними обвісами? В такій місцевості ви можете їх просто втратити. Тому резюме таке. Цей автомобіль може вирішити практично будь-які завдання. Але для цього у Лексуса і особливо в Тойоти є інші автомобілі, яких, напевно, не так шкода. Ми повертаємося в місто. Це найголовніше автомобільне шоу нашої країни. Перша передача. Сьогодні, як ви бачите, ми тестуємо ось цього гіганта. Величезний, супердорогий і мегапрестижний автомобіль від компанії Lexus. Ми повернулися на СТО на Напротек. Будемо розглядати двигун, як і обіцяли в цьому автомобілі. Дивіться, як і тут далеко знаходиться. Та, наприклад, я 1.50 м. От що мені робити? Як мені дотягнутися до цього? Друзі, на самом деле, смотрите, хочу вам показати. Это вот мотор этот, которому уже также 12 лет. Устанавливается он исключительно на Лексусах, на Тойотах. 5.7 цепной привод, который вивозит из себя 363 лошадиных силы. Знаете как, это в народе говорят на цилиндры горшки, так вот стоит вместо 8 горшков 8 ведер. Это просто пожиратель, просто уничтожатель топлива, жесть просто. На самом деле, да, друзья, без смеха, алюминиевый блок, в который запрессованы чугунные гильзы. Это технология, первое, дорогостоящая, во-вторых, очень надежная. Второе, это алюминиевая головка, в которой там тоже чугунные покрытия. Далее, прочугуненные седла под клапана, это все укреплено, закреплено. Новшество, которое началось именно на этой версии, это рубашка в системе охлаждения в головке блока цилиндров проходит прямо мимо свечи. То бишь, сама рубашка устроена так, что она обволакивает свою свечку для того, чтобы свеча не перегревалась в каких-то там, супер-пупер, там вот ядреных условиях работы этого двигателя, да, для того, чтобы она все-таки оставалась охлажденной и, скажем так, не теряла свою работоспособность, потому что автомобиль может троить, не троїть і все остальное. Я думаю, враховуючи об'єм цього двигуна, можна ще було дуже багато чого вам розповідати про нього. Але хочеться вже поїхати на трасу і показати, як ця машина все ж таки виглядає так, на бездоріжжі, в місті і так далі, то подібне, щоб друзі наші глядачі насолоджувалися, а не дивилися на тебе і на цей двигун.
Погодьтесь, друзі, більшість з вас купити таку машину, на жаль, поки що не зможуть. Ну, можливо, президент нам пообіцяв ось найближчим часом якісь покращення в економіці, і ми будемо вже скоро їздити виключно на Lexus'ах LX, але це не зараз, трошки потрібно зачекати. Але, друзі, я про інше. Впевнений, що кожен з вас хотів би дізнатися від мене цифри, скільки ж він жре палива. Так от, все дуже просто. По паспорту, навіть по паспорту, друзі, це 20,2. 20,2 по місту, уявляєте? Нічого дивного нема, дуже величезний двигун в цьому автомобілі. Але насправді, якщо бути абсолютно чесним, тут витрати будуть ще більшими. У мене, наприклад, зараз світиться цифра 24. І, чесно кажучи, я нікуди не навалюю. В середньому десь 23-24 – це його остаточна цифра, яка буде для вас орієнтиром, якщо ви купите цей автомобіль. По трасі, так, можна трошки економити, біля 14. Але я впевнений, що менше зробити буде дуже складно, практично нереально. Підводячи підсумки, хочеться сказати, що в топовій комплектації наш Lexus вже грає на полі Range Rover і Mercedes GLS. По філософії і відчуттях це різні машини. І неможливо навіть сказати, хто кращий – Lexus чи, можливо, його німецькі чи англійські конкуренти. Це інший підхід до справи, інша філософія і практично однаковий цінник. Погодьтесь, в такій лакшері категорії плюс-мінус 100-150 тисяч до цінника автомобіля нічого вирішувати вже не буде. Люди купляють ці машини за щось інше. Чи є в виборі такого автомобіля щось раціональне? Після того, як ми розповіли практично про все, що знали про цей автомобіль. Чесно кажучи, небагато. Але я точно можу сказати, якщо ви купляєте таку машину, ви будете насолоджуватися комфортом. А комфорт в нашому житті коштує дуже дорого. Також це статусний автомобіль. І будьте впевнені, що якщо ви будете їхати на такій машині, вас будуть 100% поважати на дорозі, пропускати. І у вас в житті все буде добре, тому що це Lexus LX 570. На цьому ми закінчуємо нашу програму. Величезне дякую, що ці півгодини ви залишалися з нами. З вами був Олександр Фетченко та вся наша команда першої передачі. І не забувайте підписатися на наш YouTube-канал «Перша передача Україна», а ви там знайдете всі наші програми. Також не забувайте, що у нас є ще Instagram «First Gear Show» та наш Facebook «First Gear Show». Підпишіться просто зараз, отримайте призи. Там є безліч різноманітної інформації, яка вам 100% сподобається. Я з вами прощаюся рівно на один тиждень. Далі їду насолоджуватися драйвом цього мегакомфортного автомобіля і допалювати ще 30-40 літрів пального, які в мене там залишилися в величезному басі. Я думаю, що мені це вистачить хвилин на 40-50. До побачення!